Так званий податок на розкіш приніс міському бюджету майже 7 мільйонів гривень. Минулоріч кількість власників житлової нерухомості, загальна площа якої перевищує 300 квадратних метрів для квартири і 500 квадратних метрів для будинків, становила 153 особи. Цього ж року таких платників побільшало на 26 людей. Одесити, що володіють великою нерухомістю, повинні сплачувати 25 тисяч гривень єдиним платежем. Платниками податку на нерухоме майно є фізичні і юридичні особи, які сплачують як за житлову нерухомість, так і на нежитлову нерухомість. Фактично. Надходження, як я вже говорила, склали 291 мільйон, і від юридичних осіб надійшло 240 мільйонів гривень або 82 І податок, сплачений фізичними особами, складає 51 мільйон або 17%. Відзнашу, що у міста налічується понад 40 тисяч приватних будинків і близько 300 тисяч квартир, тож за минулі 9 місяців податок встигли оплатити лише одне домовлодіння з кожних двох тисяч, крім того, скорочуються збори з транспортного податку, оплачують свій розкішний спосіб життя. Ті чий автомобіль коштує від 375 мінімальних зарплат. За даними департаменту, якщо у 2019 році податком обкладалися власники машин, вартістю від 1 мільйона 560 тисяч гривень, то цьогоріч вже від 2 мільйонів 250 тисяч. Наразі платіж внесли 228 одеситів або один з тисячі автомобілів. Ентузіазму на сплату податків не вистачає у містян середнього достатку, із 83 мільйонів гривень на нерухомість фізичних осіб терміном до 1 жовтня сплачено лише 51. Нагадаю, що такий податок накладається лише на тих, хто має квартири площою від 60 квадратних метрів і будинків понад 120 квадратних метрів.